Я все робив для того, щоб Крим був українським. Молодець, хороший. Чекай, я в Луганськ поїхав. Ви підтримати прийшли нас, підтримати. Давай, Плевок, народ! Економічна криза! Безробіття! Це падло приїжджає сюди на Лексусі! Показати, який він піарщик! Ви зрадник! Вам тюрма треба! Вам потрібна тюрма! Отак! Сідай в Лексус і їдь в Москву, скотина! Чемодан!